Доброго ранку ще раз і хочу вам представити наших гостей. До нас сьогодні завітала Діна Євшина, керівниця культурологічних програм ХЕСЕТ Ар'є, а також учасники колективу «Варнічки» – це Лілія Вовк, керівниця ансамблю, Володимир Бринських, музичний керівник ансамблю, Ірина Верхола, флейтистка, Софія Крок, скрипалька, Дмитро Малославський, ритм секції, Леонора Разгон, бек-вокалістка. Це учасники цього колективу. Хто до вас сьогодні завітав у гості? З радістю можемо представити поряд із нами Мар'яна Варвартова, директор Центру культури та відпочинку «Паланок», Центру німецької культури, що працює у Мукачеві. Так, ми вже дізнавалися сьогодні про різні громади, але про німецьку нам дуже цікаво дізнатися, тому що це творчі колективи, які збираються разом, творять музику, творять хореографію і залучають інших, хто приходить у таку громаду. Розкажіть, будь ласка, трішки більше про вас. Так, це молоді колективи, у нас загалом в основному працюють діти. Ми маємо хор, дівочий хор «Співочі серця», також багато хореографічних колективів, які від маленьких до великих, до дорослих уже дівчат у нас танцюють. І роблять це задоволенням. Ми показуємо нашу українську культуру і німецьку культуру, як німецька спільнота. Ми виступаємо, їздимо дуже часто за кордон і там прославляємо нашу Україну, але показуємо наше товариство німців, показуємо нашу культуру, яка продовжується в наших традиціях в дітях. От ми зможемо зараз бачити на екрані, перепрошую, що перебив, зможемо побачити на екрані кадри ваших виступів і зможемо, до речі, їх коментувати. Поїздки до Німеччини, до Австрії є регулярним явищем у вашій діяльності. Розкажіть, будь ласка, і про це, будь ласка. Так, тому що тож німецька мова, і ми з задоволенням їздимо до наших, дякуючи нашим партнерам. Оце кадр з Оберфранкена, це наше партнерське товариство, яке з 2001 року, воно вже є партнерством нашої області. Починалося це в нашому центрі німецької культури на приватних началах, коли приїздили делегації, і потім це протягом 10 років продовжувалося і вийшло на рівень партнерства між Закарпатською областю і областю Оберфранкен у Німеччині. Також ми бачимо це конкурс у Відні, де наш хор, це вже Зальцбург, де наш хор посів бронзовий диплом у категорії, дитячій категорії, це хоровий міжнародний конкурс імені Франца Шуберта. Також ми були, от бачимо месу, де ми співаємо з іншими хорами інших країн у Зальцбурзькому домі, у цьому кафедральному соборі. А знаєте, яке мене питання назріло? Все назріло відбувається за притаманними німецькими традиціями. Чи так насправді все є у німців? Чи вони можуть вам позаздрити? Адже щодня у вас співають, танцюють, малюють в центрі культури. Чи є насправді це так у них? Чи можете не позаздрити вам? Вони заздрять, вони кажуть, що в них уже молоді люди, може, це й не співають, то що робимо ми. То те співали їхні батьки і їхні бабки, дідики, але вони дуже, дуже раді, що ми це продовжуємо. І наші діти, молоді діти, дивлячись на них, співаємо ці їхні народні старі пісні. Вони дуже задоволені, дуже раді тим, пишаються, і вони з задоволенням нас запрошують. Дійсно, ми чули і щойно переконалися, що, по-перше, вони щасливі, в них такий цікавий одяг, який передає ту атмосферу німецької громади. А ми нагадаємо, що дізнаємося в Ужгороді більше про німецьку громаду «Паланок», а у львівській студії будемо зараз більше дізнаватися і більше почути. Чуємо про єврейську фолькову пісню і, зокрема, про ваш колектив, тож ми вже уважно слухаємо. Так, справді цікаво і поговорити, і послухати виконання гарної музики. Отже, пані Діно, розкажіть, можливо, спочатку про ваш колектив, про те, як ви підтримуєте культуру єврейську в нас у Львові. Доброго дня, я дуже задоволена, ми всі дуже задоволені, що ви нас покликали на таку чудову передачу. Ми вас вже не перший раз, і ви, напевно, знаєте, що ми представляємо з собою благодійний фонд «ХЕСЕТ Ар'є». І так випало, що сьогодні 21 травня, і в травні 21 рік існування нашому ХЕСЕДу. І крім того, що ми співаємо, що ви почуєте сьогодні, в нас багато всього в нашому ХЕСЕДі. Дивіться, в нас три соціальні... Ага, дякую, дякую. В нас три напрямки. В нас є соціальні програми, на яких ми
все робимо для того, щоб нам, нашим старшим людям жилося краще, достойніше, скажімо так. У нас є дитячі програми, ті дитячі програми в нас так само співають, танцюють, вивчають мову, займаються арт-студією і так далі. І в нас є культурологічні програми. І ці культурологічні програми якраз сьогодні, власне, ми про них і говоримо, тому що в нас їх багато. В нас на протязі 21 року в нас є конкретно ансамбль, в якому співають наші старші пані. Ми їх називаємо «Леді Золотого віку». Їх багато, їх 16 людей. Це тому... інший колектив, не те, що... Ні, ні, в нас багато. Вони називаються «Шейни Мейделах», що в перекладі каже «гарні дівчата». І вони всі, коли виходять на сцену, вони виглядають так, як власне дівчата. Хоч вони вже... Так, вони старші дівчата. Трішки. А варнічки, що це правильно я наголос роблю? Варнічки. Ми кажемо варнічки. І коли ми про то говоримо, ми кажемо, як багато в нас в Україні співпадає наших культур. Як багато того, що ми доповнюємо один одного. Наприклад, ми завжди виступаємо на фестивалі національних культур. І коли ми кажемо варнічки, всі кажуть, а, ми знаємо, то є вареники. Так. Але трошки ні, тому що то є такі, то такі, скажімо, скоріше макарони. Ну так от, скажімо, щось таке. Але то не має значення, тому що вони чудові, вони завжди готові виступати, коли б ви не покликали. І я тішуся того, з того, що ми тут. І, напевно, давайте так зробимо. Нехай зразу. Послухаємо їх, так, правда? Так, вони якраз мають добрий ранок. Що нам зіграєте, заспіваєте? Ранок, пісня про ранок для всіх, хто прокинувся, хто хоче, хто не може прокинутися, хто їде на таксі, присвячує ця пісня. На івриті Бог. На івриті означає Бог. Тобто ранок. Thank you.
ансамбль «Варнічкіс». Я думаю, що сподобалось так само не тільки львів'янам, але і мешканцям Ужгорода, всім, хто живе на Закарпатті, які зараз нас дивлять. Отже, як вам враження від цього колективу? Більш ніж переконаний, що наші глядачі зараз готові поаплодувати музичному ансамблю, який щойно прозвучав у ефірі Суспільного і у Львові, і на Закарпатті. Нагадаю, що сьогодні відзначається Всесвітній день культурного різноманіття в ім'я діалогу та розвитку. Ми продовжуємо поговорити цю тематику у нашій студії Мар'яна Варварцева, директора Центру німецької культури «Паланок», що працює в Мукачеві. Пані Мар'яна, якщо не помиляюся, то на Закарпатті німецька спільнота, вона є чи не найменшою. Що для такого компактного товариства допомагає залишатися їм єдиними і спільними у своїх інтересах? Не просто опосередковано і окремо, а бути разом. Ми стараємося зберігати наші традиції, проводимо свята, збираємо десь людей на різні збори, різним датам. Ну, наприклад, того року ми святкували 25-річчя нашого товариства «Німців Паланок». Це вже 25 років. В 93-му році був відкритий наш центр, і при ньому є товариство «Німців». Це День матері традиційний, який вже люди знають, що друга неділя травня проводиться, і цього року ми його проводили. Це Міжнародний день матері. Всі люди сходяться туди, збираються, і старше покоління, і молодь, тому що діти виступають, приходять мами, бабки їхні. І то до вже речі, бачила вчора, коли готувалася до розмови, що нещодавно малесенький, зовсім хореографічний колектив виступав на ютуб-каналі з вашої сторінки, переглянула відео. Аматорські, так? Як маски, здається, колектив «Паланок», так і називається. Так, у нас 4 хореографічні колективи, від маленьких до старших, як я вже казала. І тому приходять всі, якщо то німці, то всі вже там і бабка, і мама, і вже разом збирається родина, то вже гарно. Потім ми разом сидимо, спілкуємося там за кавою, за чаєм. І так на Різдво дуже гарні у нас свята ми проводимо щороку. Різдвяний вечір 25-26 грудня. Або свято Миколая, воно є з 5 на 6 грудня. З західним календарем? Так, з західним календарем. Ми святкуємо обов'язково ці свята. Тому вже всі знають, які до нас ходять, які в нас співають, танцюють наші вже такі ці. Потім беремо участь у фестивалях німецької культури, або всеукраїнське, або обласне. Ми проводили раніше 10 фестивалів німецької культури на рахунку товариства «Німців Паланок». Тому все ж таки відбувається дуже багато різних заходів, і ми знаємо, що є така співпраця, і коли ви збираєтеся обговорити різну культуру, зараз хочеться запитати наших львівських гостей, як же ж у них відбувається із обміном звичаїв, традицій, чи зберігається зараз, на якому рівні, точніше, зберігається зараз єврейська культура, і як часто ви збираєтеся разом, аби поспілкуватися, обговорити певні питання і таким чином зберігати культуру? Отже, пані Тіна, то до вас запитання. Так. По-перше, я користуюся можливістю і вітання від нашого директора ХЕСЕДАРЄ, пана Ратушного Ігоря Олександровича, і запрошення вас до нас в ХЕСЕ, для того, щоб ви побачили ото різноманіття культур. Для того, щоб ви побачили, скільки в нас колективів, що в нас декілька танцювальних колективів, в нас декілька співочих колективів, в нас декілька людей, які роблять то, що ви бачите тепер перед собою, арт-студія. Тобто, я хочу сказати, що на протязі 21 року в нас проходило кожен рік в нас фестивалі. Причому фестивалі ті в нас були різні. Почалося з фестивалю єврейської книги, тому що євреї – народ книги. І тому в нас було декілька років поспіль в нас був фестиваль єврейської книги, потім в нас був театральний фестиваль, потім в нас був фестиваль танцю, потім в нас був фестиваль пісні. І кожний рік на протязі 10 років в нас проходив великий клєсфест, який в нас був на великій площі Львова, на площі Ринку. І коли ви побачите тепер то, що я принесла з собою, ви побачите різноманіття технік. Дивіться, оце наші майстрині, причому в наших колективах вік від нуля, як я говорю, бо в нас діти такі. До ста. Так, від нуля, тому що мамці, які вагітні, до нас колись приходять, я тому так і говорю. І до ста.
то направду, в нас є одна підопічна, яка має 105 років. Ого! Так. Так що ви... І дивіться, то є одна техніка чудова про шабат. Ви питаєте, пані з Ужгорода, як часто ми збираємося. Ми збираємося кожний день, і так багато колективів, вони мусово мусять збиратися і один одному все переказувати. Для того, щоб робити, наприклад, такі чудові... Я перепрошую, щоб робити такі чудові календарі, які ви побачите, то зроблено все на батіку. І то календар жінки, і коли ви побачите, тут кожна сторінка, кожний місяць представляє жінку, і що то вона, що вона є в нашій історії. Наприклад, Ханна, наприклад, Ревекка, і так далі, і так далі. В нас, то ми готуємося вже до нового року, який в нас восени, і то завжди ми виставляємо і малюємо от такі ще тарілочки, в тому числі, і такі, от бачите, такі цікаві. Пляшечки. Тут наші, так, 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 наші традиційні. Є ще один музичний номер, який ми можемо показати нашим глядачам від колективу «Варнічки». Отже, що буде за наступна пісня? І тут все, напевно. Пісня називається «Диво». Вунде. Один, два, три, чотири.